Як безпечно виводити гроші з біржі? Нас понукнуло записати це відео. Нещодавна історія, як людину кинули, коли вона виводила гроші з біржі. Клієнт виводив гроші з біржі через P2P, і в останній момент, коли він надсилає гроші, протилежний учасник скасовує ордер і не віддає гроші. А біржа в цей час нічого не робить. Тому давайте обговоримо, як безпечно виводити гроші через P2P. Що таке P2P? P2P – це коли люди між собою виводять гроші, а по факту біржа стає арбітром і площадкою, де це відбувається. Є декілька нюансів, як це правильно робити, тому давайте зробимо це разом правильно. Перед цим хочу поділитися з вами, що ви можете отримати безкоштовно доступ до нашого криптомарафону, просто підписавшись в телеграм-каналі, і в закріпленому повідомленні буде до нього доступ. Посилання є в описі. Пройшовши марафон, ви зрозумієте, як працює крипторинок, яких помилок уникати, з чого почати, щоб стабільно заробляти. Тому отримайте цю базу знань, щоб почати заробляти і не робити помилок. На рахунок P2P ми сьогодні будемо користуватися біржею Binance. Те саме можна робити на біржі Whitebit, Bybit. Скажу чесно, там дуже схожі принципи. Тому давайте заходимо на біржу Binance. Ось так у вас буде виглядати приблизно ваше основне вікно. Далі, що дуже важливо, от справа внизу є активи. Бачите, там вверху пише спот, поповнення і ф'ючерси. Дуже важливо перевірити, чи у вас на поповненнях є якісь гроші. Я сюди перевів $50, чисто вам показати приклад, як це робити. Ви для того, щоб перевести гроші через P2P, маєте сюди надіслати криптовалюту і нажати переказ. І там буде, бачите, поповнення, наприклад, спотовий гаманець, от міняєте, і вверху спотовий гаманець. Нажимаєте там, вибираєте монетку, яку ви хочете. Звісно, що це має бути USDT, тому що тільки USDT ми можемо вивести. І вписуєте ту суму, яку вам потрібно вивести. Наприклад, там $100 або 50. Супер, в мене є на поповненні $50. Який наступний крок? Наступний крок, ми заходимо в головне меню. І бачите, тут буде більше. І вверху пише рекомендовано P2P. Якщо його там вас нема, ви можете попробувати його через пошук англійською P2P і от вибрати P2P. Вітаю. Коли ви нажмете, що у вас нема досвіду, вони будуть робити вам певні підказки. Так як ми, наприклад, цей раз ми хочемо продати криптовалюту, ми вибираємо продаж. Тут, як ви бачите, виявляються списки людей, хто продає. Що я вам рекомендую, кого вибирати з тих, хто продає? В першу чергу не старайтеся вестися на найкрутіший курс, там, наприклад, 42.83. Чому так? Тому що зазвичай там можуть бути різні проблеми, плюс там може бути мінімальна сума, наприклад, там від 40 тисяч, а вам треба продати. Бачите, ліміт там від 40 тисяч, а нам треба знайти на $50. То треба знайти когось, хто готовий нам продати по факту на 2000 гривень. От вам чисто приклад, я відкрив якогось учасника, і бачите, тут пише, що введіть значення не менше 476. Тобто, от вам показує, що це мінімум буде 20 тисяч. Щоб іноді не ходити, не шукати, ви можете написати, наприклад, собі там суму, наприклад, там 2000 гривень підтвердити. От бачите, тут вже появився учасник, наприклад, от який є ростом, який готовий продати від 800 гривень до 3000 гривень. От давайте зайдемо до нього. От, наприклад, там за USDT ми продаємо 50 USDT. Тут аккаунт тільки поповнення, давайте виберемо, бачите, спотовий заберемо, підтвердити, тільки аккаунт поповнення, супер. Далі дуже важливо. Бачите, тут карта, вибираєте карточку. Тут є, як ви бачите, декілька моїх карточок. Ви що можете зробити? Ви можете додати будь-яку карточку. Додайте підтримані способи оплати. Наприклад, EasyBank, PrivatBank, PumBank, MonoBank. Давайте от MonoBank покажу вам, як ми її додаємо. Перше, ви пишете своє прізвище, ім'я. Бачите, прізвище, ім'я не можна міняти. Чому так? Тому що Binance хоче, щоб це була прям ваша карта. Номер рахунку, тут ви заходите до себе в Монобанк і копіюєте там оцих 16 цифр, і ви їх вписуєте номер карточки. Назва банку не обов'язкова і філія банку не обов'язкова. Давайте я якусь карточку візьмемо. Наприклад, в мене є ось ця карточка, давайте я її додавлю. І от ввожу, бачите, свій номер карти. Тут не треба ніяких ні інших цифр, ні скільки вона дійсна і тому подібне. Далі, бачите, хоче аутентифікатор. Ми через аутентифікатор додаємо карту.
Ну і вітаю, от ми тільки що з вами взяли і додали карту, номер її 4314. Важливо прочитати ці вимоги до торгівлі, тому що яка штука буде? Там дуже часто буде такий момент, що хтось пише, що вони тільки на номер айбану надсилають ще щось. Дуже важливо обов'язково це прочитати, тому що в мене було пару ситуацій, де там була якась умова, що вони хотіли додаткових 2% комісії. Ви не зобов'язані це платити, і ви просто можете взагалі не погоджуватися. Тобто ви в чаті, якщо, не дай Боже, ви нажали розмістити ордер, і ви поняли, що ви зробили помилку, просто пишіть їм, скажіть, що я помилився, я не готовий платити комісію, тому або надсилай повну суму, або скасовий ордер. Частина з них може не скасовувати, бо воно впливає на рейтинг. Якщо ви часто скасовуєте, система вас може заблокувати. Тому може бути таке, що не просто поки час ордеру пройде, доти він буде висіти і він буде неактивований. Бачите, тут пише оплата від довіреної особи. Ну, майже всі використовують дропи і тому подібне. І все, давайте розмістити ордер. Бачите, зразу от заходимо в чат, тут є повідомлення. Ну все, ми от чекаємо. Бачите, ця людина, що вже зробила, нажала, в мене помінялися статус заявки на платіж отримано. Що саме він зробив? Тобто він нажав зі своєї сторони, що він надіслав гроші. Ми зараз робимо так само, купимо, коли нам ці гроші прийдуть, і ви побачите, як воно працює. Бачите, пише платіж отримано, тобто я маю підтвердити, що я його отримав. Тут бачите, є кнопочка допомога. Якщо, наприклад, він надіслав гроші, а ну нажав надіслав гроші, а їх насправді немає, це означає, що людина мене кинула, і тоді я можу подати заявку до біржі, що мене кинули. Дуже важливо подавати, якщо ви хочете подавати заявку, в жодному разі не нажимати платіж отримано. Чому так? Тому що до того моменту та крипта заблокована на біржі. От ті гроші от мої заблоковані на біржі. Якщо я зараз нажму платіж отримано, ті гроші перейдуть тій людині. Вона ж зможе в будь-який момент щось з ними зробити. Тому обов'язково перевіряємо. Все, вітаю. Бачите, у нас прийшло 2094. 2094. Все, тоді ми нажимаємо платіж отримати. Я перевірила і отримала гроші. Підтвердити переказ. І бачите, тут просять код з аутентифікатора. Ну що, друзі, гроші я надіслав, учасник підтвердив, і як бачите, все просто чудесно вийшло. Давайте тепер йдемо до іншої задачі. Давайте тепер наша задача буде купити криптовалюту за гривні, тому що часто у вас буде така задача. Коли ви хочете купити криптовалюту за гривні, дуже важливо заходити в цю частину купівля. І тут ви прописуєте ту суму, на яку хочете купити. Давайте купимо з вами там на 2000 гривень, до прикладу. Далі, бачите, це є всі обмінники, по яких ви можете купити. І курс, бачите, 42,86, далі. Тобто, чим нижче, тим гірший курс для нас, тому що ми змушені платити більше гривень за один USDT. Давайте подивимося, от самий верхній продавець, він готовий на 2000 гривень. Бачите, пише рівно 2000 гривень. От заходимо. Вибираємо. Оплата тільки на карту. Прийму від третього з чеком. Тобто, бачите, він готовий від третьої людини з чеком. Давайте отак. Тут пише, скільки ми отримаємо. 46,66 USDT. Давайте тоді розмістимо ордер. Коли ви розміщуєте ордер на купівлю, появляється ось такий момент. Бачите, ви можете зверху скасувати ордер. Це вам приклад до того, чому дуже важливо от нажимати цю кнопочку перед оплатою, що ви оплатили, тому що, бачите, контрагент в будь-який момент може скасувати. А це погано, бо ви можете надіслати гроші, не отримавши. Тому дуже обережно до цього ставтеся. Далі, наша задача зараз почитати інформацію, бачите, карта в чаті. Бачите, тут учасник не пише в ордері карти, на яку надсилати гроші. Він пише її в чаті. Давайте я йому поставлю плюс. Ми нажимаємо переказано. От оцей момент дуже важливо. Чого ми нажимаємо переказано? Тому що, не дай Боже, він от зараз касує або пропаде інтернет, ще щось. Я йому надішлю гроші.
а я не зможу нажати цю кнопочку, він просто знімає криптовалюту. Добре, що це, наприклад, сума там 2000 гривень. Ну, якщо ця сума буде там, наприклад, 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, це дуже серйозно. Так, і йдемо в монобанк і надсилаємо гроші. Валерія З, він дав карту. Щоб переказати гроші, вимкніть запис екрану. Бачите, ми зупиняємо запис екрану, надсилаємо гроші. І бачите, у нас вийшла така Валерія З. Давайте ми переглянути квитанцію. Робимо скріншот квитанції. І заходимо назад в Binance. Вибираємо «Добавити ще». І вибираємо якраз оцю останню фотку. І надсилаємо. Бачите, тут він пише чек. Ну, він що, я там його друкую швидко. Ну, відправив гроші і кинув чек. Тому от ми зараз подивимося. І бачите, ця людина, вона вже нічого не може зробити, тому що я нажав, що я відправив. Його гроші USDT заблоковані на біржі. І як тільки він їх зараз отримає, то от буде у нас ось таке от підтвердження. Ви зараз його побачите буквально за декілька секунд. Тобто тут саме основний момент, щоб вас ніхто не кинув, це перед тим, як надсилаєте гроші, нажати оцю кнопочку, що ви вже надіслали. І тоді у вас буде спокій. Бо біржа заблокувала його гроші, і він далі чекає. Все, бачите, вітаю. Деплановано на ваш аккаунт поповнення. Все, переходите і поповнення. Бачите, я тут два рази робив. Це у нас 95 доларів. Ви можете там зайти навіть в історію свого аккаунту. От бачите. І отут купівля. Бачите. Все, контрагент переказав криптовалюту. Вітаю, друзі. Ви тільки що вивчили, як купляти і продавати, і на які моменти звертати, щоб вас не кинули. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться. І я для вас підготував відео, як саме заробляти на криптовалюті, які є варіанти найпоширніші. Тому що виводити, заводити гроші – це є база, з якої починаєте, а далі треба знати, що з тим робити. Тому дивіться, ви не пошкодуєте. До зустрічі.